Я ніколи в житті не стріляв з кулемета. Я гранату по вік не тримав у руці. Чи потрібні країні сьогодні поети, коли понад усе їй потрібні бійці? Згадую рядки з вірша Анатолія Матвійчука, поета, військовослужбовець Ігор Крочак. Він у 2016 році вирішив захищати кордони України на сході від ворога. Боєць пише вірші про війну та любов, його рядки наповнені глибоким змістом. Планує по завершенні служби видати збірку. Поезія – це така штука, вона… Це як натхнення, як якийсь голос звище. От як щось пробило, головне написати заспів, перші рядки, допустимо, потім воно якби коригується, редагується і тому подібне. І так, от між виходом на чергування і, допустимо, на пост свій в варті, допустимо, коли йдеш з автоматом і тому подібне, там коли крадеш трошки часу в те, що маєш поспати, щоб написати того вірша. І так воно деколи в дорозі буває, коли їдеш з фронту. Поет Юрій Завадський пише фонетичну поезію. У 2008 році заснував літературну студію «87» для молодих митців. Каже, події Майдану та АТО в країні змінили літературу. З'явилось багато громадянської лірики, яка потрібна для відображення епохи. Все міняється, і люди не хочуть постійно вештатися сторінками, на яких лише смерть і жах. Але з іншого боку залишаються тексти, насправді гарні, насправді універсальні і якісні. І між них залишається той самий Шевченко, котрого ти згадуєш. І не лише він. На щастя, до нас повернувся Михайль Семенко. У Тернополі діє спеціальна майстерня. Там навчаються діти, які мріють стати поетами. Поетеса Ірина Мацко каже, вірші необхідні, адже вони виховують у дітей відчуття слова. Поезія – це справді має бути якийсь такий вибух, якесь таке осяяння, напевно, що ти от відразу це вловлюєш і викладаєш на папір. Вивчати вірші, звичайно, що важливо, щоб вони і розвивалися, і більше бачили десь образів в цих творах. Найменші тернополяни поділилися своєю думкою, хто ж такі поети і як вони виглядають. Ті люди, хто пишуть вірші. Читати, ну, я люблю, я взагалі йшов до кіносадочка і зразу біг, а мені букви заманювали мене читати. Бачите, хто пишуть вірші? Іванко Франко, Сусуля Франко і Лесі Українка. Це такий поет, який читає книжки. І тому він читає книжки, бо тому у нього є багато. І у нього є дуже багато такого, і я бачила у нього. На поезії виховується молоде покоління, а дехто з сучасних поетів вирішив захищати Україну. Цитуючи рядки Анатолія Матвійчука, «Я ніколи в житті не стріляв з кулемета, але я на війні, слава Богу, не вмер. Хай здається, що вам не потрібні поети, та вони, як ніколи, потрібні тепер». Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Юрій Багрій, «Вісті ТТБ».